Приходом холодних, вітряних осінніх днів все частіше перед батьками постає питання, як зберегти здоров'я своїх дітей. Адже саме в цей період зростає найбільша кількість простудних захворювань. Навіть незважаючи на те, що дні і вечори стали вже не такими теплими, все одно малечі хочеться зустрічатися з друзями, гуляти та просто весело проводити час. Але разом з холодами їх атакують і віруси. Однак ці гості досить часто неповідно потрапляють до організму, не завдаючи ніяких незручностей. Розмножуватися і викликати нездужання бактерії починають тоді, коли імунітет слабше. Втім, медики стверджують, щоб уникнути захворювань, батькам завжди варто підтримувати організм своєї дитини у тонусі, навіть тоді, коли вона абсолютно здорова. Також при перших симптомах хвороби слід миттєво звернутися до лікаря за порадами, адже це збільшує відсоток того, що діти уникнуть довготривалих лікувань і ускладнень. А от які ж поради отримали наші журналісти щодо лікування простуди у дітей, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Дуже часто застуди у дітей може швидко перейти у кашель, але сам по собі він не є хворобою, а тільки симптомом якоїсь хвороби. І щоб його вилікувати, необхідно поставити правильний діагноз. В першу чергу ми звертаємося до лікаря. Необхідно, щоб врач послухав, і якщо немає нічого серйозного, тоді ми просто робимо так, щоб сухий кашель перейшов в мокрий, щоб швидше відходили мокроти. Причина може бути верхні дихальні пути, горло, трахея, так і нижні дихальні пути. Це бронхіти і, звісно, воспалення легких, пневмонії. Особливо для немовлят важливо якнайшвидше впродовж кількох годин звернутися до лікаря, аби він прослухав дитину і визначив локалізацію запального процесу. В залежності від локалізації процесу, від степені вираженості даних симптомів, доктор назначає препарати, відхаркуючі, які допоможуть вашому дитину швидше виздоровити і бути здоровим. Організм за допомогою кашлю очищається від накопиченого слизу. І якщо усунути причину роздратування слизових оболонок дихальних шляхів та збудження кашльових рецепторів, кашель усунеться. Тому важливо запобігати висиханню мокроти, а для цього застосовують тепле питво, а для доросліших дітей ще й полоскання. Більш старші діти, да, полоскання, воно убирає вот этот вот симптом, уменьшає симптом постназального затікання, да, скоплення слизи. І кашель, він не такий частий. Училась добре полоскати горлышко, коли мені було 3 роки. Да. А от давати препарати, що пригнічують кашель, без вказівки лікаря категорично неприпустимо. Це також стосується і народних нетрадиційних методів лікування. То, що стосується процедур согріваючого характеру, тому що там потрібно бути чітко впевненим, що дана процедура даному дитину не принесе обратний ефект або обратний результат. Точно теж стосується і лікарських средств, які приготовлені самою мамою, отвари, узвари і так далі. Підтримувати правильний мікроклімат у кімнаті, робити вологе прибирання і регулярне провітрювання необхідно щодня і без вказівок лікаря. Увлажнителі потрібно використовувати обов'язково, тому що в період отопительного сезону влажність приміщення дуже низька. Якщо не увлажняти дополнительно, вона може до 15% знижатися. Отже, ланцюжок перших дій при кашлі у дитини такий. Визначаємо симптом хвороби, ставимо діагноз під час візиту лікаря, не займаємося самолікуванням, а послідовно лікуємо хворобу під наглядом педіатра.